Ми продовжуємо термін дії цього рішення виконкому, тому що коли була сформована комісія, декілька разів ми виходили на цю адресу, це провулок Чайковського, 4, та неможливо було попасти до мешканців цього будинку, вони просто не впускали наших колег. Ми прийняли рішення на продовження терміну, тому що департамент міського господарства підписав договір з Державною архітектурно-будівельною академією на виконання звіту про стан конструкції. Після того, як буде цей звіт оприлюднений, ми будемо приймати рішення по стану цього будинку.